Тут глядачі пишуть, прокоментуйте, будь ласка, як ви в Житомирі масло роздавали пенсіонерам, обклеїли всі маршрутки і під'їзди своїми плакатами. Нащо це все було? Ви знаєте, якщо комусь не подобається те, що є компанія, яка будує, продає, все інше, ну ви ж і це реклама. Якщо людина сфотографує хоча б одну мою фотографію, де я обклеєний на тролейбусі, чи трамваї, чи інше, будь ласка, в студію пану Скрипіну, і він хай опублікує. Але знаєте, і ще раз повторюю, для мене дуже принципово є позиція. Я масло нікому не роздаю. Є благодійний фонд «Родина Розенблат», який сьогодні підтримує людей, які харчуються безкоштовних столових. Слухайте, ну це ж благодійні фонди, це все відома схема, як через благодійний фонд відбувається політична агітація. Послухайте, якщо є приклади моєї політичної агітації, ну, от, масло що завгодно, я не роздавав масло, ще не ви особисто, я видаю, послухайте, не я видаю. Ваше підприємство масло виробляє? Виробляє. Ви ж його роздавали. Благодійний фонд роздавав саме це масло. Благодійний фонд виділяє його на соціальний бюджетну установу. Безкоштовно. Послухайте, ми не пишемо на маски «Родина Розенблат» чи інше. Послухайте, ми просто даємо людям для можливості харчування. Людям, які собі не мають можливості його купувати. Їх безкоштовно харчують в соціальних столових. І там дійсно компанія «Фаворит», вона безкоштовно виділяє якусь невелику кількість. Ніхто ж не знає, що компанія «Фаворит» – це Розенблат. Послухайте, а хто знає про це? В Житомирі, я думаю, в Житомирі знають. Ну так, послухайте, якщо ви вважаєте, що це політична агітація, можете подати на мене до суду. Якщо це ні, то скажіть, будь ласка, яким чином? Ні, ну я дивуюсь. Подати на мене на суд. Дивіться, от пише Галина Мельник. Борис Соломонович справді вже перестав вести себе як винний, визнав себе жертвою, гордо підняв голову і ще й буде когось наказувати за свої злочини. От я вам ставлю питання, це ж питання... Воно важке, насправді, з точки зору моралі, коли ви кажете, я там допомагаю людям, які незаможні, от масло, благодійний фонд роздає. А з іншого боку, це елементарний підкуп виборця. Те, що відбувається по Україні масово. Хто про це знав? Я вам кажу, як це відбувається традиційно. Якщо не гречкою, то цукром. Повторюю, хто про це знав? Що я видаю якесь комусь масло? Я ж кажу, я від вас це почув. Благодійний фонд, фірма «Фаворит». Де це афішується? Ви можете, для того, щоб була реклама, розумієте, повинні хтось про це згадати. Якщо для цього має хтось зателефонувати з Житомира і розповісти нам, в якому пакеті це. Я от хотів би, для мене принципове питання. Мені сказали, увага на екран. Будь ласка. Будь ласка. От, Розенблат Борислав. Ось роздача. Ну, що, не бачите, там ящик. Так, що написано? Я звідси погано бачу, що там написано. Очевидно, там от фонд родини Розенблатів роздали 110 пачок масла, «Фаворит» родинам. Не родинам, а соціальний заклад, який готує їжу. Я не роздаю людям пачки масла. Я продаю його на... Є фотографія, можна це зробити тишком-нишком і не звітувати? Я прозвітував. Якщо ви вже так хочете, ви ж віруюча людина, кажете, благодійність такої не буває. А якою вона буває? Мовчки це робиться. Серйозно? Не афішується. Ви знаєте, я дуже багато роблю мовчки. Але ж ви бачите, який негатив, шлейф негатива. Так ви самі його створюєте, цей негатив. Послухайте, я ж ще раз, а чим я його створюю? Такими діями. Мене, скажімо, як просто громадянина України, починає дратувати, що такий-то народний депутат намалював, що я встановив цей спортивний майданчик, або дитячий майданчик, або я зробив добру справу. Зробив, мовчи. Ви заможна людина, ви можете собі це дозволити. Я теж можу робити багато благодійних справ, але я про них нікому не буду говорити ніколи. Тому що це від серця йде. Тому що я не йду в політику. Тому що